А ми продовжуємо наш ефір і будемо продовжувати темою прокуратури, а точніше того, що в прокуратурі розглядають ймовірне кнопкодавство під час призначення міністра освіти. Йдеться про те, що Офіс генерального прокурора відкрив справу щодо голосування в Раді за призначення міністром освіти Сергія Шкарлета. Передбачувано з подачі партії «Голос» і конкретно депутатки Інни Совсун. Йдеться про можливе кнопкодавство під час голосування за призначення чиновника. В «Голосі» наполягають, що картка депутата ОПЗЖ Суркіса проголосувала «за», в той час як самого його в Раді не було. Доказів, зафіксованих на відео, цього і досі немає. Також немає безпосередньо і відео з камер спостереження у самій залі Верховної Ради. Про це питання наразі будемо обговорювати з Інною Совсун, народною депутаткою України. Вона вже на зв'язку з нашою студією. Інно, вітаємо вас. Вітаю. Тож, стосовно цієї інформації, так, яка з'явилась в мережі, ну, перше, що маю спитати, чи задоволені ви тим, що з боку прокуратури вже є якісь дії? Ми задоволені, так, це перший крок. Ми не точно, яким результат цього, але ми бачимо, що зараз є позитивний результат, вони відкрили провадження. Це ще не перемога, але це перший крок на тому, що... А також хочу спитати стосовно відео. От пам'ятаю, що коли це тільки трапилося, от безпосередньо в ефірі «Право на владу» також від вашої партії лунала інформація, від представників вашої партії лунала інформація про те, що відео є і згодом ви їх надасте. Що трапилося врешті-решт цим відео? Дивіться, яка є ситуація по відео. Є ті відео, які доступні в широкому доступі. Це відеозаписи засідання Верховної Ради, які ми всі проаналізували. В тому числі, в першу чергу, звичайно, той проміжок часу, який був перед і після голосування за призначення міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Окремо ми ще з двома колегами, самостійно перебуваючи в залі парламенту, знімали на власні телефони різні блоки парламенту для того, щоб прослідкувати, що там буде відбуватися. Тобто у нас є два набори відео, це ті, які публічно доступні, і ті, які ми знімали на телефоні, які ми дуже уважно аналізували. На всіх цих відео, що ми можемо підтвердити на 100%, це два факти. Перше, що пана Суркіса в залі засідання Верховної Ради не було на жодному відео, в тому числі відео, яке показує ложу опозиційної платформи «За життя» буквально через 2 секунди після голосування, ми бачимо, що його в ложі ОПЗЖ точно немає. Друге, що ми можемо підтвердити, але тут без імен, але ми бачимо ложу ОПЗЖ в момент голосування, в якій в цей момент знаходиться десь 8 народних депутатів. А коли ми бачимо розкладку голосування, знаєте, ось цю карту голосування, яку завжди після голосування оприлюднюють, що там проголосовано на 6 карток більше. Разом з тим ми бачимо точно на відео, що там такої кількості депутатів фізично не було в ложі в цей момент. Проблема з відео яка? Що для того, аби побачити конкретні обличчя, нам потрібен інший відеозапис, той, який ближче буде показувати ложу. Тобто ми бачимо загальну кількість депутатів, яка в ложі знаходиться, але ми не бачимо їхніх облич, тому що камера задалеко знаходиться. Тому ми працювали над тим, аби нам дали відеозаписи, які знаходяться в розпорядженні Управління державної охорони. Але, на жаль, ось ці відеозаписи, в тому числі з камери, яка безпосередньо над ложею ОПЗЖ знаходиться, нам не надали. Тому зараз це первинне завдання для розслідування, для Державного бюро розслідувань, це, власне, отримати ці відеозаписи, які дозволять показати, власне, безпосередню ложу ОПЗЖ, щоб можна було не просто ідентифікувати, скільки там народних депутатів, але й обличчя цих народних депутатів, в тому числі, щоб визначити, хто, власне, користався чужими картками. Тому що, відповідно до українського законодавства, саме той народний депутат, який чужою карткою проголосував, буде нести відповідальність аж до позбавлення мандату. До речі, у грудні тоді ж, я пам'ятаю, що Дмитро Разумков одразу зробив таку заяву про те, що буде збільшена, так, відповідальність. А на вашу думку, чи достатньо ось того, що він запропонував тоді?
Дмитро Разумков тоді запропонував два напрямки боротьби з цим лихом у вигляді кнопкодавства. Крок перший – це посилення відповідальності. Тут відверто у мене є питання, тому що нам важливо, щоб хоча б та відповідальність, яка зараз прописана, щоб вона реалізовувалась. Так? Позбавлення мандату – це, повірте, дуже серйозний аргумент. Зараз важливо, щоб був юридичний шлях довести це до логічного завершення. А друге – це деякі технічні зміни в роботі Верховної Ради, які фактично унеможливлять кнопкодавство. Наприклад, зараз, і це більшість громадян не знають, я сама не знала до того, як потрапила до Верховної Ради, але народний депутат голосує своєю карткою. Це значить, що ти можеш свою картку вставити в будь-який вільний слот, не обов'язково за своїм місцем, де ти офіційно маєш знаходитись, і там натискати кнопку і голосувати. Що зараз запропонував Дмитро Разумков, і це погоджено рішеннями всіх керівників фракції, що ти можеш голосувати, вставляти карточку, і вона буде спрацьовувати тільки за тим місцем, де ти офіційно маєш знаходитись. Тому варіанту, коли хтось десь відійшов, вставив картку, проголосував в іншому місці, не буде. І повірте, насправді більша частина додаткових неофіційних голосувань, коли хтось за когось голосує, якраз відбувається не за місцем, де людина має знаходитись. Тому це один з таких технічних шляхів, яким чином можна унеможливити це надалі. Але, звичайно, що нам дуже важливо відновити справедливість в цьому конкретному випадку. Я хочу нагадати, що за Сергія Шкарлета, за офіційними даними, начебто проголосувало рівно 226 голосів. Тому, коли вдасться довести, що як мінімум один з цих голосів було фальсифіковано, це означатиме, що по факту необхідного мінімуму 226 голосів не було, а отже рішення про призначення Сергія Шкарлета міністром є нелегітимно. Ми з цим будемо йти до суду, в тому числі до Конституційного суду. Пані Інно, і також є таке питання, от у соцмережі прочитав безпосередньо у телеграм-каналах, просто не можу не спитати, там йшлося про те, що безпосередньо ви також маєте намір обійняти посаду міністра освіти. Наскільки це відповідає дійсності? Для того, аби обійняти посаду, будь-яку посаду в уряді, необхідно бути представницею коаліції. Партія «Голос» є в опозиції, відповідно, не бере участі у формуванні уряду. Як будь-яка інша політична партія в країні, ми хотіли би на певному етапі розвитку зайнятися формуванням уряду. І тоді можна було би говорити про ті чи інші посади. На сьогодні це не питання персональних амбіцій. Я підтримую ту тезу, що партія «Голос» має залишатися в опозиції, відповідно, не входити в уряд, тому це не є питання моїх персональних амбіцій, це є питання банального встановлення справедливості і правил поведінки в парламенті. Почули вас, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Інна Совсун, народна депутатка України, спілкувалися щодо кнопкодавства безпосередньо у Верховній Раді.